там вижди. Прийде Київ, то поки що вільний час, але тут на місці тусуємось, не розбігаємося. Розхід. Забрали посади, покладте крайні ворони, не краще би. Україною би, розсовіщися. Зверху, зверху, бо то ще горіло і запалювати буде по команді. Тільки зверху запалювати. Це традиційна акція. Сьогодні свято загалом і свято дня народження Степана Бандери. І, звичайно, ми сьогодні відзначаємо день народження цього визначного, видатного українця, одного з найголовніших борців за незалежність України. Бандера – це, звичайно, символічна фігура і сьогодні символічна акція. Тобто конкретні вимоги, я думаю, що вони будуть, і взагалі думки, які сьогодні є в учасників акції, вони сьогодні будуть висловлені під час мітингу, який відбудеться на Майдані Незалежності. Я вважаю, що вся територія України, тим більше, коли ми говоримо про останні роки, вона однозначно показала себе патріотичною і готовою захищати свою українську ідентичність. Я вважаю, що Степан Бандера – це постать людини, яка боролася, яка загинула за незалежність України. Чому ця фігура має в незалежній Україні когось не влаштовувати чи дратувати? Я, наприклад, не знаю. І хочу вам сказати, що такі акції не тільки плануються, вони вже багато років проводяться в містах і півдня, і сходу України, і відбуваються там абсолютно спокійно. Ще вперед! Пішли далі. Мучі слово. Так, кого брав? Бандерівці! Ми йдемо! Ми! Бандерівці! Ми йдемо! Ми йдемо! Що в Україні? Також ми маємо сказати наше ставлення і наше розуміння того, що має Україна належати героям. Україна має належати тим, хто її захищає, українським націоналістам. Тому свободу патріотам! Свободу патріотам! Чинна влада забула, а Марков забув, не цінник забув, що ми має належати Україна. Нас дуже-дуже багато. Бульвар Шевченко, яка краса, скільки нас багато. Одна нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Щоб ти ніколи не закрився об'єднання свобода та розвитку на знову роки. Шухаєш! Герої! Народи!
Володі, поможете нам. Тут ми зайняті з банерами, стаємо півколом. Наші смолоскипи горять, як наші серця. Дуже багато людей підходять, колона ще йде. А рука там? Ще тоді, глядіть, що у вороті, це була наша відповідь. Що сьогодні вся Україна практично розуміє, що одвічний український ворог, Москва, має бути переможений. Ті слова, сьогодні є дороговказом для наших героїв, які стоять на захисті національних... Зовнішньої внутрішньої окупації.